Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. В ефірі програма «Час. Вечір. Добрий». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Небезпека поруч, СУ біля дороги. За єдність України – третій мотопробіг. Необділені любов'ю, велика родина. Святкували День селища. Спецоперація силовиків. На Закарпатті проходять масові обшуки через підкуп виборців. Як пишуть закарпатські ЗМІ, з власних джерел їм стало відомо, що сьогодні зранку на території Закарпаття розпочалася спецоперація силовиків у справі про підкуп виборців. Наразі відомо, що мова йде виключно про 73-й одномандатний округ з центру в місті Виноградів. Десятки обшуків одночасно проходять у домівках сільських голів, депутатів, міських, сільських та районних рад. На підставі зібраних доказів суд надав дозвіл на обшук у домівці депутата Закарпатської обласної ради Петра Добромільського, якого підозрюють у допомозі в організації мережі підкупу виборців на 73-му окрузі. Про це йдеться у ряді повідомлень на закарпатських сайтах. Сам Добромільський балотується до Верховної Ради України по 71-му округу з центру в місті Хуст. Тому у своїх відеозверненнях намагається піднести це як політичну боротьбу між конкурентами по його округу. Тим часом Нацполіція оприлюднили подробиці викриття осіб на підкупи виборців на Закарпатті. Як повідомляють у прес-службі Національної поліції України, у межах кримінального провадження було задокументовано групу осіб, які через підпорядкованих посадових та довірених осіб організували схему скуповування виборчих голосів за одного з кандидатів народні депутати України на позачергових виборах до Верховної Ради. За голосування у день виборів за певного кандидата у народні депутати громадянам обіцяли заплатити від 1000 до 1500 гривень. Аби вибори після свого волевиявлення зміг отримати винагороду, йому необхідно було сфотографувати бюлетень у кабінці для таємного голосування з відміткою про голосування за потрібного депутата та передати фото куратору. Також у поліції нагадують, кандидати та особи, які погоджуються продати свій голос за певного кандидата, мають розуміти, що за свої незаконні дії вони відповідатимуть за законом. Ну і далі в продовження теми. Чергове опитування українців показало, що 5-відсотковий бар'єр на виборах до Верховної Ради долають 5 партій, а ще 2 близькі до проходу до парламенту. Про це свідчать результати опитування, проведеного Центром Разумкова з 5 по 11 липня. Зазначається, що найбільшу підтримку серед українців має партія «Слуга народу», за яку готові віддати свої голоси 41,5% опитаних українців, які визначилися з вибором і братимуть участь у голосуванні. За партію «Опозиційна платформа за життя» мають намір проголосувати 12,5%. За партію «Голос» – 8,8%, за партію «Європейська солідарність» – 8,3%. За всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7%, за партію «Сила та честь» – 4,6%. За «Опозиційний блок» готові проголосувати 3,8% респондентів, за всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 2,5%, за радикальну партію Олега Ляшка – 2,4%, за партію «Українська стратегія Гройсмана» – 2%, за партію «Громадянська позиція» – 1,8%. За партію «Об'єднання Самопоміч» – 1,4%, за партію «Шар'я» – 1,2%. Станом на 15 липня понад 200 міжнародних спостерігачів прибули в Україну на позачергові вибори до Верховної Ради. Про це повідомив начальник відділу з питань взаємодії з засобами масової інформації Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Центральна виборча комісія станом на 10 липня зареєструвала 598 офіційних спостерігачів на позачергових виборах народних депутатів України, які відбудуться 21 липня. 15 липня – останній день для зміни місця голосування на позачергових виборах до Верховної Ради. Звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців для тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси можливо не пізніше, ніж за 5 днів до дня голосування. Отже, цей строк спливає саме 15 липня. Станом на ранок цього дня скористались тимчасовою зміною голосування вже 233 347 виборців. Нагадаємо, Центральна виборча комісія зареєструвала 5967 кандидатів, 2747 у виборчих списках партій, 3220 кандидатів в одномандатних виборчих округах. Після звернень народного депутата Василя Петьовки до чиновників різних рівнів на Тячівщині почали ремонтувати дороги. Нагадаємо, з приводу незадовільного стану доріг народний депутат направляв численні депутатські звернення, у яких вказував на необхідності вирішення питання з ремонтом автошляхів.
Наразі на Тячівщині роботи вже ведуть на автомобільній дорозі Колочава, Ощорна, Калини, Бедевля в селі Нересниця. Тут приступили до ямкового ремонту струменевим методом. Вже зроблений ямковий ремонт в селі Широкий Луг. На ділянці Нересниця-Тарасівка також зроблено вирівнювання профілю з додаванням щебеневої суміші. Народний депутат заявив, радий, що чиновники почали чути мої звернення щодо необхідності проведення ремонтних робіт на дорогах. Переконаний, що до кінця вересня цього року ми закінчимо ямковий ремонт в Порахівському та Тячівському районах, а наступного року завершимо капітальний ремонт на автодорогах Тячівщини та Рахівщини. Йдеться у заяві Василя Петьовки. Через КПП «Тиса» не пропустили автівку з набоями. Як розповіли прикордонники, 35-річний житель Львівщини перевозив на полиці салону підозрілий пакунок. У результаті поглибленого обшуку було виявлено 108 набоїв до гладкоствольної зброї. Про це одразу повідомили правоохоронців. Після проведення ними відповідних заходів набої вилучили. У Мукачеві горів склад нової пошти. Як інформують у ДСНС Закарпатської області, о 5:30 ранку до закарпатських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Кооперативній в Мукачеві. Там зайнялася складська будівля поштової організації «Нова пошта». Усього працювало 5 одиниць техніки та 22 людей особового складу. О 7:00 ранку пожежу вже повністю ліквідували. Завдана матеріальна шкода та причина займання встановлюються. Загиблих та травмованих на пожежі не було. У свою чергу у компанії «Нова пошта» повідомили, що пожежа сталася на тимчасовому складі. Компанія виплатить компенсації клієнтам, вантаж яких постраждав, згідно оціночної вартості відправлень. Громадська організація «Барбос», що опікується безпритульними тваринами, в Ужгороді віднині матиме ще одного помічника. А точніше, цілий магазин помічників. Волонтерів «Барбосу» можна буде побачити в супермаркеті «Дастор», де розгорнули фотозону та інформаційні стенди про тварин. Кожен охочий зможе долучитися до підтримки чотирилапих, яких викинули на вулицю. Як можна допомогти – дивіться у сюжеті. Цілий стенд світлин із зображенням котів і собак, які нині проживають у притулку «Барбос». Та це тільки маленька частина тих чотирилапих безхатьків, якими опікуються волонтери. Насправді, розповідає керівниця громадської організації «Барбос» Ірина Азізян, зараз у притулку 1,5 сотні тварин. Удвічі більше їх досі на вулицях Ужгорода. І це загальноміська проблема, яку кілька років тому взялися вирішувати громадські організації. Люди викидають кошенят на смітники з коробками, по 5 штук, по 2, точно так же і цуциків, лише тому, що не стерилізують і абсолютно, ну, як на мене, є безвідповідальністю і якоюсь жорстокою поведінкою насправді до тварин те, що вони роблять. Тому що дуже багато хто думає, що це так от краще, це так буде все супер, тому що я виніс кошенят і їх всіх розібрали. То, ну, люди, не будьте такими наївними, ні, не всі їх знаходять навіть не встигають знайти. Дуже багато хто просто помирає на вулиці за перші 2 години. 60% котиків та песиків, що потрапляють до притулку «Барбос» – це тварини, яких люди свідомо викидають на вулицю. Стерилізація чотирилапих, наголошують зоозахисники, це відповідальність людей перед тваринами. І наводять наукові дані. Якщо кількість стерилізованих домашніх тварин сягає 70%, то помітно зменшується чисельність бездомних. А останнім волонтери намагаються допомагати усім, чим можуть. Ми дуже вдячні тим людям, які роками допомагають іменно притулку «Барбос», тому що на маленькій упаковочці крупи, навіть на 200 грамах корму, на одні пачечки молочка тримається весь, на весь наш притулок. І якби люди цього не робили, ну, нам було б, мабуть, досить складно. На жаль, ми не можемо охопити весь масштаб, який потрібно охопити на сьогоднішній день, але ми намагаємося і будемо працювати в цьому напрямку, щоб було добре і громадянам нашого міста, і тваринам. Дуже різні потреби у притулку, так? Не обов'язково навіть на це тратити кошти. Тому що такі речі, як підстилки, так? Такі речі, як старі ковдри, старі рушники, старі одіяла, пледи, подушки – це те, що є у всіх. І з часом ми це викидаємо, звичайно. Тож не робіть цього, не викидайте, збирайте це у міхи, привозьте нам на притулок, тому що зима, вона буде ще, і, звичайно, ж, нам це завжди буде потрібно. Тільки за першу годину волонтерства в супермаркеті «Дастор» ужгородці та гості міста наповнили продуктами цілий візок. Я вважаю, що потрібно допомагати тваринам, тому що ми маємо піклуватись про братів своїх менших.
А чи можна якось вирішити? Так, якщо кожен буде чимось допомагати, то, звичайно, можна вирішити. Їм треба допомагати, бо вони ніколи не скажуть, що їм дуже больно, що вони хочуть пити, чи вони хочуть їсти, і їм треба допомагати. Тварини, вони є беззахисними, на відміну від людей, які можуть попросити допомогу. А тваринка, вона не може сказати, що їй щось болить, що вона хоче пити, що вона хоче їсти. Тому ми, люди, які приручили тварин, маємо їм допомагати. Дуже великий плюс цієї акції сьогоднішньої, що людина на місці, так, купила, поклала і пішла собі додому з тим, що вона чимось допомогла. Якщо ви вирішили завести друга або допомогти, чим можете, тоді вам до Барбоса, кажуть захисники тварин. І закликають ужгородців не оминати волонтерську точку, яку з липня на постійній основі можна побачити в супермаркеті «Дастор». На Закарпатті від зіткнення авто одне з них відкинуло на стовп. Аварія сталася у Виноградіві на вулиці Ардовецькій, неподалік АЗС. Зіткнулись два автомобілі, один з них після удару відкинуло у кювет, де транспортний засіб врізався в електроопору. Автомобілі зазнали істотних пошкоджень, однак за інформацією очевидців, обидва водії та пасажири залишились живими. На Закарпатті рятувальники гасили вантажівку, яка загорілася прямо на ходу. Ясінянські вогнеборці ліквідували пожежу у вантажному автомобілі марки «Рено», що рухався по автошляху Е-09 Мукачево-Рогатин, селі Лазищини Рахівського району. Вогнеборці швидко ліквідували пожежу та не допустили перекидання вогню на будматеріали, що знаходилися у причепі. На Рахівщині рятувальники ліквідовують підтоплення сильною зливою об'єктів. Загарячність водовідвідних канав призвела до того, що сильні зливи підтопили житловий будинок та магазин. Для проведення відкачки води та розчистки водовідвідних канав залучили рятувальників та техніку місцевого державного пожежного рятувального підрозділу та екскаватора від лісництва. Загиблих та постраждалих немає. У горах відшукали заблукалого туриста. Як з'ясувалось під час проходження туристичного маршруту в районі озера Герешаска Рахівського району, групи осіб у складі 20 чоловік, один з туристів відстав, втратив орієнтири на місцевості та заблукав. Повідомлення про це надійшло до гірських рятувальників 12 липня. Вже за дві години рятувальники дістались до групи туристів та за півтори години знайшли заблукалого, яким виявився одесит 58-го року народження. Стан здоров'я чоловіка був задовільний, тож він продовжив туристичний похід до полонини Драгобрат разом з іншими учасниками групи. В Ужгороді стартував вже третій мотопробіг «За єдність України». З обласного центру Закарпаття і до Одеси байкери подолають 3310 кілометрів. Всього вони проїдуть 31 місто. Мої колеги розкажуть більше. Це відвідування, де ми були, коли, в якому році, наклеюшки нам видаються. Вже, дивіться, вже навіть приклеїли цього заходу наклейку. Помив вчора на мойці був, що видно чистенький. На цьому мотоциклі Роман Юрків вперше бере участь у масштабному мотозаїзді, мета якого – показати єдність України та її територіальну цілісність. Дорога не маленька – 3310 кілометрів, але шлях завжди легкий, коли їдеш з друзями та однодумцями. Хтось є близький друг, хтось просто знайомий, ну 100% бачили одне одного завжди. Все правильно. Да, єднання, особливо байкерів, мені дуже подобається і треба щось такі заходи робити. Не готувався. Вчора приїхав з одного заходу, чесно кажучи, вночі, а сьогодні утром вже навіть вещі не розбирав, поїхав сюди. Увесь шлях їхатимуть не всі. Гість з міста Луцька Мирослав з дружиною залишиться на Закарпатті. Всю дистанцію не будемо їхати, тому що ми змучені. Ми відгуділи 4 дні свій фестиваль. Ми хочемо погуляти по Ужгороді. Я в Ужгороді не був 10 років. Я вже заскочив за Ужгородом. Такий мотопробіг байкери організовують уже втретє. Як самі кажуть, у кожному місті люди зустрічають їх радісно та привітно. Найважливіше, стан дороги був, а важкого такого нічого. Зустрічають люди, радіють, що ми є. Все добре, коли рядом люди, все ми можемо зробити, коли разом. Бажання одне, щоб Україна була єдина. Це моя головна причина, чому я беру участь в цьому мотопробігі. Мотоциклісти всього відвідують 31 місто в різних областях країни, і в кожному до них будуть приєднуватися нові учасники. Починають свій маршрут з міста Ужгород. Ми хочемо показати людям, що байкери з Заходу на Восток, всі дружно, ми живемо, спілкуємося, язик не має, в принципі, значення, тому що у нас вони венгри їдуть і на венгерському розмовляють, і русські, українці, ну, кого тільки нету,
все нормально общаемся, ничто нам не мешает общаться. Байкери їхатимуть тиждень, а фінішують 23 липня в Одесі. Юні ужгородські гімнастки привезли 3 золота з Риму. Найменші вихованки відділення художньої гімнастики привезли 3 золоті медалі з міжнародних змагань Rome Cup. Відомо, що метровка Даніела 2013 року народження здобула 2 перших місця за вправу з обручем та м'ячем. А Геренда Яна 2013 року народження отримала золото за вправу без предмету. 5 дівчат та 2 хлопців – таке головне багатство нажила родина Стинич, яка живе в селі Шенборн, що на Мукачівщині. Про таку велику сім'ю подружжя і не мріяло. Кажуть, на це була Божа воля. Своїх дітей намагаються забезпечувати у міру сил та можливостей. Втім, кажуть, було б добре, якби і держава їх більше підтримувала. Як зараз живе велика родина – дивіться далі. 3 котика у нас народилися. Про нещодавнє поповнення у своїй великій сім'ї розповідає маленька Лідія. Своїх домашніх улюбленців тут вважає також членами родини, за якими як слід доглядають та піклуються. У нас вдома є 2 собачки, 6 котиків, 1 коза і 13 чи 12 курок. Наймолодші дівчинці в родині Стинич всього 3 роки, найстарші – 17. Окрім 5 дівчат, має подружжя ще й 2 синів. Так все стало. Як казати, що мало, то прийняла. Ну, вже все, вже мало устала, вже досить мені. Довго у декреті пані Олеся не сиділа, вже вийшла на роботу. Каже, з кожним роком витрати на дітей лише зростають. Я ще та першу-другу зміну. Першу йдуть в школу, нас туди та відведуть малу в садочок. Я приходжу з роботи, забираю, ми їсти робимо, їмо, миємося і спати лягаємо так. А другу зміну старші дівчатки допомагають мені. Усі діти живуть дружно, один одному допомагають. Цьому пані Леся дуже тішиться. Переконана, виростуть її доньки та сини добрими та чуйними людьми. Їх, вважаю, у діти вже скільки треба коштів, а прокормити, а все остальне. То треба. А зошити зараз піти, купити їм в школу, щоб нормально діти були. Наскільки складно виховувати та ростити таку кількість дітей, добре розуміє Інга Маковецька. Каже, ця родина заслуговує на велику пошану. Кожна родина в Україні, багатодітна родина, вона по-своєму однакова і по-своєму різна. Єдине, що можна сказати, що в кожній родині панує тепло. Знаєте, це те, до чого ми повинні всі йти. І тому держава повинна, звичайно, допомагати таким сім'ям для того, щоб таких діток було, таких сімей було більше. За словами Інги Маковецької, таким родинам держава приділяє неналежну увагу, адже виплати, які вони отримують, зовсім невисокі. Потрібна підтримка в освітянському напрямку. От мати жаліється про те, що хотілося б діти і вчитися в музичній школі, і хотіли б вчитись малюванню. Дуже важко добиратися. Вони не мають практично ніяких пільг. Путівку для того, щоб відправити дитину десь відпочити, вона каже, ми практично взяти не можемо, як багатодітна сім'я. Тобто є дуже-дуже багато проблем, і їх в кожній області, в кожній родині свої якісь, але єдине те, про що ми вже казали, це збільшувати, звичайно, виплату і при народжуваності дітей, і потім різні пільги для проїзду, для навчання, тому що це майбутня нація, майбутнє України. Головне, на що сподіваються у таких родинах, на підтримку один одного у будь-якій ситуації. Адже любові та турботи тут завжди злишком. Справжнє футбольне свято відбулося цієї неділі в селищі Тересва. Юні спортсмени кажуть, для них такі змагання – це крок уперед до футбольної мрії. Тренери ж тішаться, адже їх вихованцям є де показати результати тренувань та свою майстерність. Такі юні, а вже з великими спортивними амбіціями. Футболісти Тячівського району змагались за першість Кубка Тересви. Кожен з цих юних учасників турніру має своїх футбольних кумирів та будує плани про подальшу спортивну кар'єру. Месі, Крістіано Роналдо, там Подба, всі мої ігроки. Для того робити, грати в футбол. Київ, у Житомир, у Ван-Африкінс. Много треба йти грати. Максим після 4 зіграних матчів вже може оцінити шанси на перемогу його команди та якість самої гри. 50 на 50. Була защита погана. Загалом участь у турнірі взяли 10 футбольних команд Тячівського району. Місто Тячів, село Бедевля, село СМТ Тересва, село Терново і село Вільхівці. Це громада Вільхівці, Вільховецька громада. В загальному турнір проводиться кругова система, це по 5 команд
і різні вікові категорії. А це діти у двох вікових категоріях – 2006-2007 року народження та 2008-2009 року народження. Турнір проводиться вперше цього року. Представники команд дитячих і тренера звернулися до Василя Васильовича Петьовки. Про підтримку, щоб провести турнір юнацький з футболу. Ми не вперше граємо на турніри, які проводяться під егідою Петьовки Василя. Ми і переможці турніру футзального, там участь ця для нас цікава ще в плані не просто суперництва футбольного, а вона цікава нас ще в плані підготовки. Восени у нас будуть настоящі баталії, це першість України, це ДЮФЛ області. І тому все йде з прицілом на осінь. Можливість проявити себе та показати свою майстерність необхідна юним футболістам, переконані тренери та присутні на заході представники управління освіти Тячівської міської ради. Такі турніри вони зможуть дітям пройти свої найкращі якості, потоваришувати, тому що завжди в футбольних турнірах перемагає футбольна дружба. А головне для дітей, що це участь у турнірах, тому що тренувальний процес – це одно, а практичний процес, змагальний процес, він показує найкращі якості і, звичайно, кожному хочеться перемогти. Хотів би відмітити те, що от бачимо на полі, це прекрасні змагання для дітей. Діти задоволені, батьки задоволені. Побільше би таких турнірів, тому що хочу наголосити, що у нас у Тячівському районі дуже потужно займаються діти футболом. Василь Герчак наголошує, що такої кількості футбольних команд, як в їх районі, в інших немає. А це важливий показник, що футбол, так само, як і інші види спорту, розвивається. А отже, здоровішою буде і наше майбутнє покоління. Щодо переможців турніру, у молодшій віковій категорії перемогла команда ДЮ США міста Тячів. Яка вигороджується пам'ятними подарками, медалями, грамотами та кубком. А от у старшій віковій категорії перемогу здобули футболісти з Бедевлі. Вітаємо наших переможців! Перше місце! Підтримати турнір вирішили і небайдужі підприємці району. На стадіоні були намети, пригощали учасників та гостей турніру різними наїдками та напоями. Тож, з впевненістю можна сказати, що футбольне свято під назвою Кубок Тересви вдалося на славу. Та в планах у організаторів зробити його традиційним. Розваги для дітей та дорослих, смачні страви та яскрава концертна програма. Так селище Буштино відзначило своє день народження. Побували на святкуванні і мої колеги, тож далі більше. Працівниці бібліотеки з Буштина дуже полюбляють такі заходи, як День селища, бо саме тут вони можуть вдосталь поспівати та порадувати своїм співом інших. При бібліотеці в нас діє як клуб любителів народної пісні. Ми просто всі зібралися, любителі всі, які люблять співати, збирати пісні, фольклор. Окрім того, на свято жінки привезли і бібліотечну літературу, аби познайомити з нею гостей заходу. Роботи тут є всі представлені. Це також бібліотечні здобутки. І тут у нас поличка, це все красне письменство нашого селища. Всі автори, у нас є багато письменників, там поети, які історії пишуть. Урочиста і концертна програма до Дня селища проходила вже традиційно у парку імені Богдана Хмельницького. Тут зібралося чимало людей, аби відзначити 650-й день народження Буштина. Свято дуже гарно, нам дуже подобається. І подобається наше Буштино. Дякуємо, хто зробив це свято. Відвідав свято і Валерій Лунченко. Зі сцени він побажав людям хорошого настрою та процвітання для їх населеного пункту. Дякую, що ви такі сьогодні чудові, прекрасні, такому чудовому настрої. Хочу побажати вам добробуту, процвітання, успіху, щоб завжди панувала мир та любов у ваших сім'ях. Я щиро хочу вам побажати, щоб у вашому селі ті прекрасні люди, які популяризують ваше прекрасне селище на всю Україну і не тільки на Україну, на теренах Європи і в інших містах, в інших країнах,
щоб ці прекрасні люди пишалися своїм рідним селищем. А тих людей, які пишаються своїм селищем, у Буштині вистачає. Наше село, я його люблю, я тут родилася з дитинства. І я, дивіться, яка природа, гори. Дуже красиво у нас. Ми задоволені і ми, я дякую Богу, що я тут родилася. У нас тут гарно. Дуже задоволені, ну, що є де вийти. Буштино шикарне, ми дуже любимо його. З хорошими піснями і хороший настрій забезпечений. Люди танцювали та співали. Розважали їх, в свою чергу, місцеві колективи та відомі в Україні наші закарпатські співаки. А ми тепло тихенько всі разом і... Заграй циган дуду нову, що смій грав у суботу, хай дуду нову, що зграв у суботу. Крім видовищ, на святі було й що попоїсти – смачний шашлик та інші наїдки. Розваги на будь-який смак для дітей та дорослих. Гості свята залишились задоволені. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Змагались за кубок футбольні баталії. Святковий концерт «Ближче до зірок». Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній. Моїм колегам дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.